Привітулі, мої кітюнечки, кітюни. У мене зараз обід. Ми з Кіріоном в столову на виходних не ходимо. Чесно говоря, сьогодні погодка у нас не так, не очень дождлівенька. Тому ми, так як і в прошлий раз, то ми пішли в магазин, там купили копченою все время хочу сказати кільку, ну не кільку, мойва називається. А сьогодні ми вирішили перекусити швидко приготовленою лапшою. В общем, у мене буде сьогодні типа том-ям, ну ви ж розумієте, да, що це так, приблизно вкус буде том-яма. Хто пробував коли-небудь в житті цей азіатський суп, той розуміє, що в принципі замінити вкус настоящого том-яма невозможно. Ну приблизно, десь щось там спеції додаються в приправу, якісь такі напоминающие запах хотя бы, чтобы напоминал цього том-яма. Настоящий суп, він очень вкусный, він острый должен быть. Я колись пробувала, там чуть-чуть буквально попробувала, коли у Вілени була в гостях. Ми в торговий центр поїхали і решили перекусити, зайти. Вона мене повела. Ну там не ресторан, а там така, знаєте, як, скажімо, забігайловочка, де просто заказуєш собі щось з меню, що ти хочеш, потім сам приходиш, забираєш, сідаєш за столик і сам за собою убираєш. Як це назвати? Ну кафешка якась чи що. В общем, там азіатська кухня готувалась. Єдине, я не пам'ятаю, чи це в'єтнамці були, чи це корейці були. Сам факт того, що от этот вот супчик вона заказала, вона любить остре, тому вона з удовольствием з'їла. Я трошки попробувала, для мене було островато. Но вкус я помню. Я уже пробувала цю лапшу, і приблизно, знаєте, якісь ноти віддалені, да, тут є цього настоящего том-яма. Що вибере собі Кіра? Я говорю, приходь, у мене грибна є, і от це. Вона каже, у мене ж теж є, я теж купляла, ми понабирали собі цієї сухої лапши, ну, на такі случаї, коли треба перекусити швидко. Вона повинна щось з собою принести. Я чайник закип'ятила, її до сих пор нема. Каже, зараз йду, і нема от цього. Ось вона прийде, я включусь. Будемо з вами сьогодні том'ямкатися. Так, посипаємо. Добавляємо кип'яток. І ждемо. У мене зямуха любить, коли я от цю лапшу прямо в пакеті беру і отак от мну. Щоб вона коротенька була, знаєте, щоб такі, як макарончики вийшли. Ну, не макарончики, а вермішелька, во, правильно так сказати. Так, хай заварюється, зараз ми його накриємо. Хоп. У мене навіть от є палички такі, вон Кіра йде вже. Салатик навіть зробила. Ну так ти ж подзвонила, я б вже раніше так зробила. Да, давай якраз заваримо. Що, туди прям можна? Ти ну, пластмасовим будеш? Давай я тобі тарілочку керамічну. Зачем? Не надо? Я ж могла взяти. Так, а ти яку будеш? Та, це в тебе яка? Том'яму така? Да. О, бачите, як ми з Кірою сьогодні? Ха-ха, три рази. Давай, додавай. Так я, от Кіріон зайшла, я вам розказувала, що я в останнє время хочу навчитися правильно пользуватися от цими паличками. І ви знаєте, якщо практикуватися, оказується, нічого сложного в них немає. Конечно, очень можна легко і просто навчитися ними їсти. От. І мені нравиться їсти паличками. Це так прикольно. В общем, необично. Так, все, Кіріон заливає свою лапшичку. У неї, бачите, вона полумана. Це значить, що вона буде їсти вилочкою. Я сама потовкла. Да, да, вона сама потовкла, я буду паличками, вона буде вилочкою. І зробила такий нам салатик. Ти помазала вже, так? Да? Не солила? Ну, я все солила. Mm. Я все зробила. Цибулькою то все порізала. Нам зутра Зямуха купив по мороженому. Ага, так зажала. Ну, вона шуте, звісно. Я їй говорю, Кіріон, представляєш, нам Зямка купив мороженого утром. Кажу, приходь, кофе будемо пити, мороженко з'їмо. Ми кофе попили з гріночками, у мене був сир такий, я купила сир білоцерковський із шоколадним вкусом, наплавлений, похожий, ну, дуже даже гуд. Вот. А заморожено забула. Я кажу, Кіра, представляєш, а мороженого, що ми забули? Так вона каже, ну, значить, треба спочатку щось пообідати, а мороженим закусити. От ми її рішили. В столову ми не пішли, так як я ж говорю, що погода не дуже, не хочеться. А поїмо мівіну і закусимо, закусимо салатиком.
А потім полірнемося мороженкою. А мороженку нам, я ж так от хочу розказати вам і забуваю все время, договорити свою мисль, що вчора ми ходили з Кіріоном в магазин, купили оту мойву копчену і купили морожене, от воно. Ми вчора з Кірою його попробували, нам понравилось. Я похвасталась за мухи, говорю, тільки піди, треба віддати долг, тому що я на хрестик взяла, у мене з собою не було налічки. От, і у Кіри обмаль грошей було. Я говорю, на хрестик запишіть, говорю, чоловік приїде заплатити. От він утром поїхав платити і почув мій розказ, як нам понравилось мороженое. Він вирішив нас побалувати, каже, дівки, я вам ще по пачці мороженого купив. Ну, говорю, хорошо, то він привіз. Будемо зараз пробувати. А це ти що перець? А, ти перець в салат не клала? Ні. Може, прям в салат покриши, чи ти так хочеш? Я не люблю. А. Бо я люблю в салаті. Я зараз собі тоді оциплю салатик і туди перець добавлю в салат. Щоб... Господи, взяла в рот, да й їжу. Ага, то не то. А мені не подобається, як воно помідор з огурцом, от це салат. А як то вже починаєш мішати бурду. Бачите, які ми різні. Всі люблять по-своєму. Я перець так їм. От у нас вже лапша заварилась, і ще у мене... от такі мідії є, вони в лимонному соусі, не соусі, верніше, а з лимонним таким вкусом, тут лимончик прям плавав, в такому, етам. А ну пробуй. Дай. З лапшою саме то. Морепродукти у нас сьогодні. Я дивилась, навіть як обучаючий урок, як правильно палочки держати. Отак от, на середній палець, а цю і роботати. Ця повинна бути неподвіжна, а верхня паличка повинна бути от... Нею все хватає. Вот. А в Азії є такі фірми, які випускають лапшу, теж такого якоби швидкого приготовлення, але на самом деле її треба 5 хвилин варити, так в інструкції написано. І мені кажеться, що вона менш вредна, що туди не додають такі інгредієнти, як ось цей пальмовий жир. Мені так кажеться. Я не знаю, може я не права. Тому що вони там просто її везде і повсімісно їдять цю лапшу. Я вам включусь, коли ми до морожена дійдемо. Сиділа, грав. Так, у нас дійшло діло до кофі. Я вже зробила кофі. Кіра вирішила допити юшечку з салата. Там саме вкусне осталось. Солене. Солененьке. Так, мороженко наш. Вот это вот нам дуже понравилось. Просто обичний пломбір. Вкус такий, як був от, коли ми в школі учились. А я всегда його беру, якщо воно є. Или беру з шоколадом 16-19-65. Все. З шоколадом, в смысле, в шоколаді? Ну, пломбір в шоколаді. У мене мама каштан дуже любить. Пломбір в шоколаді. І спортилося. А, смотрять, я проїзду. Ну, так. Да. Гаряче производство. Вкусняшка. Таке, знаєте, мастке. По вкусу класне. Показує, що батарея у мене розряджається. Може вирубиться. Як завжди. Як завжди, так. Може вирубиться в будь-який момент. Кіра от це любить отак прям морожену. Вам видно чи ні? Отак. Вона кидає прямо туди, в кофі. А я люблю прикуску. Таке вкусне сочетання. А ти думаєш, що тут не вкусне? Ну, так. Да. Я предполагаю, що вкусне. Я от розказувала вам, от такий от сир я купила. Білоцерковський, вот, шоколадний. Його коли намазуєш на хлібчик, це просто, ну, мені нравиться, по крайній мірі. Кір, і тобі теж понравився цей, оцей сир, угу. Сладкий. Для завтрака саме то. А я так. О. Купила мені міксер ручний для взбивання. Така штука класна. Вона собі, ти ж собі теж купила? Ну, я ж собі перша купила.
Це ж ви в мене побачили. Ви це вона має віду ще світу. І ми ж як ті сороки. Де-де-де. Ага, п'янку зробила. Ми як сороки, кажу, а я хочу світа, і я. То вона і нам попривозила. Так класно. Ну це ще вона не сильно п'яну велику зробила. Утром ми пили кофе, просто молоко, спочатку молоко взбиваєш, а потім добавляєш. Воно не нагрівається, потім це терапіни взагалі. Да, ми прямо таку пену делаем. Я вам коли-небудь покажу, засніму. Класна штука. На батарейках. Джир, включив. Ну це ж на стакан. Ну на чашку, угу. На стакан. Естественно, що це ж не для великих об'ємів. Ну отак от для себе, для пару чоловік, якщо п'єте кофе, сидите в місті, чому би і ні, з пенкою. Дуже вкусно. Воно практично не відрізняється від того, що ми покупаємо латте в супермаркеті. Єдинственна різниця в тому, що молоко холодне, правильно Кіра сказала, спочатку треба подогріти молоко в мікроволновці, просто немає можливості. Ну, воно молоко холодне краще взбивається, да, чим гаряче, чи наоборот. Я не знаю цей момент. Ну, факт тот, що в супермаркеті воно ж все тепленьке виходить, пенка тепленька і все. А тут у нас пена вийшла трошки холодненька, а потім додали туди гарячий кофе. Ну, все одно вкусно було. У мене кофеварка. Ну, щоб не взбивати от це. Там така трубочка. Молоко ты не такая уж большая машина, что за это. Я такую попроще маленькую. Просто вот так берешь чашку, ставишь, пар выходит в молоко. Не взбивается, просто пар. А потом кофе и пенка тоже это все. И воно все теплое получается, бо пар же. Получается, как пар взбивает молоко. Як вкусно. Трактор завівся. А я на це мороженое ніколи не обращала внимания. А я часто його бачу. Дивлюсь, люди беруть, і щось як там. А це чисто случайно вчора ми купили. Кіра каже, я його все время беру. Я була удивлена. Кстати, фирма Лимо, от Лимо. Вкусно. Я просто больше люблю вот такие мороженое, чем вот то. Ну, когда нету, тогда уже. А так? Ну, я надеюсь, что там пальмового жира нема. Сейчас почитаем состав. Вот это 16. Ты читала, чи не? Я читала. 1965, вот там точно нету. Читала. Мені ще, знаєш, яке подобається? Ескімос називається. Фольги? Пломбір. Ні, не фольги, в стаканчиках. Ескімос, в вафельних стаканчиках. Є у них крем-брюле, а є отакий от просто пломбір. Тоже а вкусний. Ти знаєш, що в вафельних стаканчиках? Вони теж туди додають, куди пікуть. Так, да. В самих стаканчиках ти маєш в виду вафельних. Да. Но вот это вот самое наполнение, самое мороженое, то у эскимоси нормально, без пальмового жира. Я, по-моему, или я ошибаюсь, десь я чула, чи читала, что вроде в Украине уже запретили використовувати этот, который вредный. Вчора у нас був обід, состоящий із копченої кільки. Ой, опять кільки хотіли. Ой, ви. Сережа, утром лежить той кульок. Даже не хочу брати. Як лежить на столі, так і лежить. Руки воняли полдня. То що руки? У мене взагалі в кабінеті це все. Я його завернула і положила. Прийшов утром, я кажу, Сережа, ти не хочеш мойвочки? Ні, говорить, я не хочу. Я кажу, я вчора розписую свого хлопця. Мені там ойва стоїть. Я вже і руки нюхаю, і це все. Ну, копчена, тому що. Воно мені. Це ж нам так посоветував наш сотрудник. Вони купили з мужиками тої мойви собі на вечерю. До мойви зварили горохову кашу. І так, каже, наїлись, така вона була вкусна. Ну і ми ж з Кіріоном поперлись і собі купить. Так, ну, а потім це ж вона ж каже цьому Сережі, що, який нам розказував про мойву. Каже, хочеш, бери. Він каже, ні.
наївся теж. Її так, багато нельзя з'їсти, бо вона така прям. Так, а він слишком, хлопці по чуть-чуть, да і все. А этот. Палочка, угу. А він каже, а я к ней пристав. Угу. Да так говорить, що. Переїв, короче. Да. Ні, ти знаєш, у мене от тюльки, то буває. Ну, тюльку я завжди беру таку, як тобі сказати. Прямо? Ну, тільки, щоб... Ні, я не за то. Я взагалі тюльку, щоб був білий свіжий хліб, тільки такий аж чуть ли не... Чуть ли не гарячий. От тоді я буду їсти тюльку, а так вона мені ще є, що нема. Я дуже не то... Ну, то Оля буває, то хамсування, то це... Мама, а якщо я візьму? Ну, бери. Я говорю, только ж я уже взяла. Не знаю. Она знает, что я ем только белый. Если это, то можешь и не покупать. Мне она шуешь. А я с мундиркой люблю. И вот этот вот полыч, саму картошку, чесночок, вкусная оливье пряная, чтобы такая, ой, не пряная, а пахучая. Вот. Тюлечка, вкусняшка. Я картошку люблю, я когда варю кусочками. Вот мне надо, понимаешь, как, чтобы она была горячая и с салом, простым салом. Зажарим. Нет. А, просто сырым, простым салом. О. Вот это и есть. Все, если она остыла, ни картошки, ни сала. Ну, в тебе, конечно, такие заморочки. Тюлька тільки с хлебом, картошка тільки с салом. Да. Бачите, все любят по-разному. С простым салом. Не, ну я буду там есть, ну... Ну, от коли хочеться. А ти більше любиш заморожене сало, щоб було вже? Ілі от таке, як труситься ще? Ні, я такого не люблю. Простое сало, от оно, треба, щоб воно вилежалось. Mm-hmm. Мені не треба заморожене, просто свіже. А мені і те нравиться. Як з базара приходиш, приносиш кусочок сала, особливо коли воно генеральське, от це з проростю. Зділа і все. Ілі з перцем. Свіжою редісочкою, от, весною. Ну, ти з перцем. Я більше з редіскою люблю. Ні, я з редіскою, но редиска ж отошла весною. Да. Потім буду тільки з перцем їсти. Угу. Ну, да. Ну, розумієш? Чорним хлебчиком? Ні. Чесночком молодим? Зі зеленими пір'ями ще, щоб чесночок? Ні. Що, і чеснок не любиш такий молодий? Ти чого? Я люблю. Ну, що з салом? Ну, це ще не значить. У меня молодой зеленый чеснок. Або цибулька зелена. Варится зеленый борщ. Вот это я туда порезала. Все. А так нет. Я в зеленый борщ пришел. Вверху посыпаю. Не, ну в зеленый, борщ можно любую зелень добавлять. Вплоть до этого, до... Что жалится, как это называется? Вот до крапивы. И крапиву можно добавлять. Сырой, оно не варится. Ты когда в тарелку насыпаешь зеленый борщ, уже готовый. Угу. Вот. Я беру, режу чеснок и в тарелку насыпаю. Я поняла. Не в кастрюлю, не прокипячу. Нет. Ну просто так, как вот зеленушку посыпают сверху на первое блюдо. Ты це имеешь в виду? Да. Угу. Ну вот, у нас обед еще не закончен, но мы уже пообедали. Сейчас посуду помоем и будем готовы к дальнейшему проведению рабочего дня. Все, целую, люблю ваш Телеон, все будет добре.